Вітаю, я Євгеній Лашан. Це відеоблог Центру журналістських розслідувань. І він буде про те, як Росія намагається створити в окупованому Криму окрему секретну економіку. Законопроект про створення на окупованих територіях Криму та Севастополя особливих адміністративних районів розроблений Міністерством економічного розвитку Росії. Головний сенс новації – введення режиму секретності для інвесторів, які наважаться працювати в Криму. Зачем? Затем, що мені нужен оборотний капітал. Тобто це відчайдушна спроба приховати від санкцій компанії, які вкладатимуть гроші у кримську економіку. Повна тайна вкладів. Що обіцяють росіяни? За офіційними повідомленнями, все це робиться для підвищення інвестиційної привабливості республіки і можливості збереження конфіденційності інвестора. Обмеження доступу до даних з російського єдиного держреєстру юридичних осіб та єдиного держреєстру підприємств допоможе російському бізнесу здійснювати інвестиційну діяльність в Криму та Севастополі без побоювання розширення списку санкцій і незалежно від регіону їх прописки, обіцяють в російському Мінекономрозвитку. Компанії, що братимуть участь у проєкті особливих адмінрайонів, можуть бути зареєстровані де завгодно, а ось бізнес вестимуть тільки в Криму і не матимуть філій чи представництв за межами півострова. Це диктується двома причинами. По-перше, так легше дотримати режиму конфіденційності, як сором'язливо називають автори проєкту, приховане або ж секретне інвестування. А по-друге, і це більш вагомо, це не дозволить компаніям розповсюдити режим секретності на свою діяльність за межами Криму. Обсяг капітальних вкладень за програмою окремих адмінрайонів становитиме не менше 150 мільйонів рублів. Москва хоче, аби інвестпроекти були пов'язані з розвитком і створенням виробництв, розвитком транспортної та іншої інфраструктури, туристичної діяльності, санаторно-курортного лікування та організації відпочинку. Тобто картинка вимальовується райдужна. Зараз усе за секретами і гроші потечуть рікою. Однак загальносвітова практика показує – там, де нема відкритості і прозорості, гроші течуть переважно в кишені недобросовісних виконавців та чиновників. Москва від самого початку намагалася створити привабливі, в окупанському розумінні, умови для ведення бізнесу та залучення інвестицій на півострів. Так що у 2014 році росіяни запровадили в Криму вільну економічну зону з послабленим візовим та митним режимом для інвесторів та з особливими умовами ведення підприємницької діяльності. Але інвестори, зокрема й закордонні, через санкції на півострів не поспішають, а тому перевагами вільної економічної зони користуються переважно російські державні підприємства, що в такий спосіб економлять купу грошей. Санкції стали настільки некомфортними, що Росія почала ховати від широкого загалу підприємства, які працюють в Криму. Спочатку це стосувалося підприємств оборонно-промислового комплексу. Про це розповідала експертка Інституту чорноморських стратегічних досліджень Тетяна Гучакова у спецпроєкті Центру журналістських розслідувань «Як працюють кримські санкції». Наращувалась секретність поетапно. Ще в сентябрі 2015 року був закритий реєстр підприємств ОПК, в який вже внесені були кілька кримських підприємств. Це секретна інформація. В феврале 2017 года появился так называемый черный ящик госзакупок, гособоронзаказа. То есть все, что касается гособоронзаказа, оно идет не в открытых системах, это закрытая информация. А потом черга дійшла и до российского единого держреестра юросіб. В 2019 году было принято решение не размещать в нем информацию, ряд информации по предприятиям, которые, а, находятся под санкциям, б, расположены в Крыму. Там можно не размещать информацию об аффилированных лицах, то есть руководители, учредители, лицензии. Можно не размещать информацию о филиалах и представительствах, которые находятся в Крыму. И ось новый этап. Тепер окупанти не ховають тих, хто вже працює в Криму, а пропонують секретні умови для тих, хто на півострів заходити не наважується. Однак у наш вік інформаційних технологій повністю приховати якусь масштабну інвестиційну діяльність неможливо, навіть за умов обіцянок секретності. І якщо хтось повірить у російський проєкт особливих адмінрайонів із секретним режимом інвестування, а потім опиниться під санкціями, Москва тут нічим не зарадить. Це визнає відома колаборантка, так звана російська сенаторка від Криму Ольга Ковітіві.
Дополнительные государственные гарантии могут потребоваться, и вопрос очень правильный и интересный. В законопроекте они не предусмотрены, и, возможно, их нужно будет предусмотреть. Та годі, пані Ольго, ну що ви можете гарантувати підприємствам, які потраплять під західні санкції? Та нічого. Все одно учасники проєкту особливих адмінрайонів будуть змушені вести бізнес виключно в Криму. За його межі не вийдуть. А нормальний бізнес у Крим все одно не зайде. Власне, Росія зараз намагається створити якусь свою, окрему кримську економіку, як то кажуть, з Блек Джеком і Ольгою Ковітіді. Але без перспектив нормальної інтеграції не лише до світової, а й до загальноросійської економічної системи. Отже, путінське гасло «Крим наш» брехливе не лише з юридичної точки зору, а й з економічної. Не зростається. Як і раніше, московська влада в Криму тримається виключно на російських багнетах та пропаганді. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте нас підтримати, підписуйтесь на наш канал в YouTube та сторінку у Facebook, а також натискайте кнопку «Донейт» на сайті Центру журналістських розслідувань, якщо хочете підтримати нас фінансово. Побачимось!